Родина для мене це не просто там твої рідні, наприклад, мама, папа, дідусь, бабуся, брат або сестра. Це дуже велика опора, яка тобі у всьому-всьому допоможе. Без родини ти ніхто, бо ти будеш тоді самотнім і тобі буде сумно. А з родиною можна і погуляти, повеселитися, порозважатися. А без родини ти цього не зможеш. Мама і тато – це два крила дитині, що допомагають злетіти у світи. Це світлий вогник і тепло родини, що надають людині збайдужити. Родина – це не просто якісь там люди, а це люди, які тобі можуть завжди допомогти, підтримати. Вони для тебе такі рідні, що ти, я не уявляю життя без своїх рідних. Я дуже люблю свою сім'ю. Моя сім'я складається з 4 осіб – мама, тато, я та сестричка. Я гадаю, що в майбутньому у нас буде дуже велика сім'я, вона буде дуже дружелюбна, всім буде допомагати. Я гадаю, що моя сестра виросте дуже хорошою дівчинкою, буде всім допомагати. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене і нація своя. Українець – мама я. Є у мене рідна мова, де вкраїнське кожне слово. Родина – це не просто якісь там люди. Вони завжди можуть вас підтримати в біді. Їм можна все розповісти. Вони вам порадять, як краще зробити. Для мене найрідніші люди сьогодні – це моя мама та бабуся. Моя сім'я дуже щаслива. Ми живемо, радіємо, допомагаємо одне одному. І в нас в сім'ї все добре. Я приїхала з Харкова, і зараз моя сім'я стала набагато дружня. Вона всім допомагає, нашим родичам допомагає, людям, які потребують цієї допомоги. Я дуже люблю свою сім'ю, тому що моя сім'я мені завжди допомагає. І я бачу свою сім'ю дуже дружньою і незламною.